святкове стіло, усмішки близьких і подарунки під ялинкою. Новий рік зазвичай святкують у колі найближчих родичів чи друзів. А де цьогоріч зустрічали його дніпряни, дізнаємось у народних експертів. Сім'єю разом з матір'ю провести вдома у кругу сім'ї. Як завжди, з родиною, в родинному колі вдома. Різдво вже пройшло, а Новий рік – це вже таке свято. Вважаючи, що йде війна, то якби. А це обов'язкове коло родини. Це одна традиція. Я взагалі з Донецької області, тому Новий рік у нас зараз не у повному составі, деякі родичі ще у Донецькій області. Ну як, звичайно, як скромно, так скажемо, в зв'язку з воєнним положенням, тому що так, покамість так. З сім'єю. Большой сім'єю. З сім'єю, з дітками, з мужем, да. Новий рік – то як вдома з родиною, як зазвичай. Нічого такого, просто люблю. Це Новий рік – це сімейне свято. То як завжди, в колі чоловіка і дітей. Приїхала на Новий рік там, буквально на тиждень з Фінляндії. Я там під захистом, ну, до мами, маму провідати, бо я не бачу її. Тому з мамою буду вдома, мамі 80 років, мама, мабуть, з нею буду просто, щоб давно не бачились і дуже скучила, і ніяких там пишних, громких, мабуть, не буде. Одна все время думка, щоб швидше перемога прийшла. І все. А празнувати треба Новий рік, тому що життя продовжується, і треба вірити і завжди, щоб віра не покидала в нас на те, щоб прийшла перемога. Оце саме головне. І щоб всі були живі, здорові. Новий рік завжди був радісним і великим праздником, але для мене він не буде великим праздником. Війна йде. Оба сина у мене пішли в перший день на війну. Мені, як матері, дуже больно і тривожно, хоча я цей праздник дуже люблю. Ну, конечно, желаю всем нам, украинцам, скорейшей победы.